всі дії зараз російської влади, вони ж всі спрямовані фактично на те, щоб ну, привести Росію до розпаду, до деградації якоїсь, до приречення, до приреченості цієї держави. Все, що вони роблять, і в подальшому все, про що вони говорять. От зверніть увагу, я буквально кілька слів, бо це важливо. Турецький президент Ердоган от дає інтерв'ю одному з видань. Сьогодні його від ранку розцитували, розтиражували там від вівторка українські ЗМІ, де говориться про те, що він поговорив з Путіним на Самарканді, і начебто він бачить, що Путін готовий завершити війну, але це має відбутися поверненням українських територій. Отак приблизно сказав Ердоган. А що робить цей час Путін? Вони в цей час оголошують те, що вони оголошують, ось ці псевдореферендуми. В цей час він декларує свої наміри продовжити війну. Так вибачте, це вже плювок в обличчя не те, що Заходу, це вже тому, кого вони там називають якимось ще своїм там, значить, державою, з якою ще можна мати якісь стосунки, Туреччину і так далі. Навіть найближчим, здавалось би, там колись партнерам, ну то як на цьому тлі хто може буде серйозно про щось говорити з Росією? Тому так, я погоджуюсь.